Нечистоти прямо на подвір'ї. Так живе декілька людей по вулиці Жмаченка. Запах, антисанітарія і, як результат, подальший маршрут цих нечистот у річку, стверджує Олександр Зінюк і виписує одному з винуватців протокол. Вот же труба у вас стоїть. Ну так що? Як то що? Нельзя этого делать. Через це я вам протокол составляю, пригласим вас на адмінкомісію і там будете роз'яснювати. Стоїть, що ніхто нічого не робить, крім мене, я теж не буду робити. Сусіди чоловіка, також порушники, зробили незаконний вріз до зливової каналізації. Господарів вдома не застали. Мова про будинок номер 26 по вулиці Івана Котляревського. Які дії членів рейду? Зняли кришку, виявили вріз, заблокували його. Ага, тут оці ударить як. Чуть-чуть іде. Ну, який результат? Там хазяїв десь піде доверху вода, та що не повинна сюди текти. Так їм і треба. Ну, будуть думати. І так накриваємо далі. Як ви думаєте, такий кілок, варіант, допоможе? Я думаю, що на время какое-то допоможе. Ну, желательно, звісно, його зробити більш капітально, запенити його, зробити так, щоб не можна було туди попасти, поставити решетку, укріпити все це діло. Ну, тогда люди сами придут, когда начнет канализация поступать в будинок, придут и заплатят, и переделают, и уберут трубу оттуда. За останні два місяці це третій рейд, на якому побувала наша знімальна група. Вперше є результати і що показати користенцям. Причина проблеми – небажання громадян організувати свій побут належним чином, аби не забруднювати навколишнє середовище. Для цього потрібні зусилля і кошти. Выгребную яму и заказывать водоканалы, технику для того, чтобы производить выкачку выгребных ям. С какой периодичностью зазвичай? В зависимости, кто сколько берет, как пользуется водой. Ну, я думаю, один раз в месяц или один раз в квартал, кто как пользуется. А сколько коштует капуста? Ну, если маленькая бочка, 360 гривен, большая, у кого много стоков, 10-кубовий у нас КАМАЗ викачує, та це буде стоїти 500 гривень там, з копійками. Є ще один варіант, який, щоправда, у Коростені застосовується небагатьма. Місто не вигрібна яма, біостанція там 98 до 98% йде очистка відходів. І цю воду можна потім використовувати для поліву огорода. Ось чим діло. Ну, вона дорого стоїть, це порядка до 2000 доларів. Для в Коростені є такі? Да, в Коростені є. Діло в тому, що просто для частного сектору не скаже, може себе це дозволити, я вважаю. Це повинна бути програма кредитування і так далі. Тоді це, ну, це вигідно. Скільки в Коростені людей живе у своїх фекаліях або незаконно зливає їх у річку? Точної цифри немає, але знайти такі приклади нескладно. Як правило, про них відомо сусідам та й представникам влади. До деяких приходять вже не вперше і навіть не вдруге. Виписують їм протоколи, а що ж далі? Люди будуть запрошені на адміністративну комісію, де будуть нести адміністративну відповідальність, штрафні санкції за це передбачені. До представників влади громадяни мають зустрічні запитання, які задають і під час рейдів, і в соціальних мережах. А знаєте, що в коментарях пишуть люди? Що чому б в приватних секторах не зробити якусь таку нормальну централізовану каналізацію? Ну, понимаете, сделать канализацию – это не так просто. Это нужно, во-первых, проект, это если на всю улицу сделать, это большие деньги. Это нужно соблюдать все уклоны, потому что тут самотечка. Для того, чтобы она поступала в центральную канализацию, нужно продумать, сделать проект, проложить трубы. Это очень большие деньги. Такою є ситуація на сьогоднішній день. Тим часом у річці Уж, яка за останні роки помітно поміліла, все більш помітними є стічні води, які потрапляють через дощові зливові каналізації. Вони мають мутний відтінок і помітно контрастують з чистою водою, а вода з них біжить навіть у засуху.